На Миколаївщині не виявлено людей, хворих на коронавірус. У Миколаєві під час карантину відбулось покладання квітів. Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 27 березня 2020 року на Миколаївщині немає офіційно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Про це кореспондентам Суспільного сказала речниця обласного управління здоров'я Каріна Новікова. Під час карантину депутати Миколаївської міськради, обласної ради та обласної адміністрації зібралися біля пам'ятника героям-десантникам Костянтина Ольшанського, щоб покласти квіти в пам'ять про загиблих під час визволення міста від нацистських окупантів. Об 11:45 біля пам'ятника почали збиратися люди. Серед них – начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров. Говорить, не дивлячись на карантин, прийшов покласти квіти, бо хоче вшанувати пам'ять людей, які загинули під час визволення міста. І з собою взяв маску. Сьогодні, на жаль, у зв'язку з карантином без масових заходів, без залучення громадськості, але кожен приходить у той час, коли він вважає за необхідним, щоб покласти квіти, щоб віддати шану визволителям міста. Я не керую сьогодні масовим заходом, я повторюю, що сьогодні нема масового заходу. Я не вважаю проблемою той, що на відстані 50 метрів від мене ще є люди. Серед присутніх і заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов. Крім квітів, в руках тримає маску та рукавички. Говорить, чекають на міського голову, голів обласної ради та адміністрації, які мають підійти о 12-й годині. Проходимо до пам'ятника, далі проходимо до могил. І все. І до вічного огня. В телефонному режимі ми зазвонилися та прийняли рішення, що прийти на 11:45 та покласти квіти. Ніякого не було ні повідомлення, тим паче ми не приглашали наших ветеранів. Ми всі будемо соблюдати правила карантину, не більше 10 чоловік, тим паче у кожного є маски, є захисні рукавички. Ну, і тим більше наші медики кажуть, що на свіжому повітрі цей коронавірус не дуже розпространяється. Ну, бачите, ми стоїмо по групам, де 3-4 чоловіка. Шанувати пам'ять загиблих та покласти квіти прийшов і депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін. Я вважаю, що зобов'язаний бути сьогодні тут, не дивлячись на карантин. Я дотримуюся умов карантину. Я одягну рукавички, взяв із собою маску, окуляри. О 12:00 до пам'ятника героям-десантникам Костянтина Ольшанського підійшли міський голова Олександр Зінкевич та голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Присутні вишукувалися в колону. Тут 25 людей. Захід розпочався. Ми нікого не запрошували. Це свято має на меті зібрати лише представників місцевої влади, органів місцевого самоврядування, для того, щоб ми, представляючи громаду міста Миколаєва, поклали квіти. Ну, ми на свіжому повітрі, різниця між нами була в 1,5 метри, ми дотримувалися дистанції і всі були в масках. Голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік сказав, що люди самі прийшли покласти квіти, їх ніхто не запрошував. Та вони зібралися разом в один час, а вложили цвіти. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 2020 рік у місті живе лише один визволитель – Миколаєва. Сплатити за послуги, передати покази лічильника або викликати службу газу можна за допомогою онлайн-сервісів. Аби зареєструватися, достатньо подзвонити у контакт-центр «Миколаївгазу». Фахівці розробили експрес-доступ, аби під час карантину споживачі мали змогу отримувати необхідні послуги. Крім того, як і раніше, працює контакт-центр. Оператори щодня приймають близько 500 дзвінків, розповіла речниця публічного акціонерного товариства Еліна Луцкевич. Ті, у
кого не було раніше можливості зареєструватися в цих онлайн-сервісах, можливо, було складно, можливо, часу не вистачало. Зараз ми зробили це за споживача, тобто ми його реєструємо за телефонним дзвінком. Все, що треба зробити, це зателефонувати за одним з номерів контактного центру. Людині приходить смс на його телефон, смартфон, в якому вже вказано логін і пароль. Логіном є номер телефону, з якого він телефонував, а пароль він вже вводить сам, і особистий кабінет у нього зареєстрований. Тобто це спрощена реєстрація для того, щоб більше людей все-таки могли віддалено контактувати з нашою службою, отримати відповідь на будь-яке питання. З 16 березня Миколаївгаз працює у режимі карантину безконтактно. Абоненти можуть прийти до відділу лише в одному випадку. Якщо у людини є необхідність отримати якусь довідку терміново, ну є такі випадки, щось пов'язане там з ремонтами або про відсутність заборгованості, то людина може цю довідку замовити телефоном, прийти сюди і отримати її. Тобто немає скупчення людей, але індивідуально через спеціальне віконечко вона цю довідку отримати може. Еліна Луцкевич говорить, працюють у штатному режимі, в тому числі і аварійна служба. Обслуговують абонентів, як і раніше. Виключенням є ремонт мереж. Виконання таких робіт призупинили. Підприємство не зупинилося. Аварійно-диспетчерська служба працює в штатному режимі. Всі бригади функціонують, номер 104 функціонує цілодобово. Тобто, якщо людина відчула запах газу, або у неї підозра на витік газу, або на втручання в газову систему, можна дзвонити за номером 104. Цей номер безкоштовний, функціонує цілодобово, і аварійна служба вийде за викликом. Також на аварійну службу додатково покладено функцію з обстеження мереж і газорегулюючих пунктів. Тобто вони додатково обстежують ці ГРП, ШРП на те, щоб тиск не падав, щоб він тримався, щоб газопостачання було безаварійне і безперебійне. Наклали мораторій на відключення від газопостачання. Тобто зараз не проводяться ніякі роботи з ремонту, реконструкції газових мереж, щоб уникнути цих відключень від газопостачання, щоб люди завжди залишалися з теплом, з блакитним паливом. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин о 19:00. Побачимось.